Усім привіт! Сьогодні готую рульку в пиві по-чешськи. Також називаю цей рецепт «Вепрове коліно». Мені потрібна одна рулька, одна середня головка часнику, 3-4 кислі яблука, у мене це семеринка, одна цибулина, одна морквина, 3-4 штучки лаврового листя, столова ложка солі з невеличкою гіркою, перцю горошком, одна чайна ложка, літр пива, взагалі використовую темне, але мені більше подобається зі світлим, столова ложка меду, 5 штук гвоздики та 2 столові ложки соєвого соусу. Рульку я вже почистила і тепер шпигую її часничком. Нарізаю кільцями нашу морку. В принципі, не важливо, як ви її наріжете, вона все рівно буде відварюватися. І нарізаю дрібненько яблучка. Тепер засипаю все це в цибулю. Засипаю все це в каструлю, вибачте. Додаю лаврове листя, сіль, перець. Цибулю нашпигувала гвоздикою. Заливаю пивом і до того, щоб покрило нашу рульку повністю розчин, доливаю води. Відправляю на 2,5 години на дуже маленькому вогні після закипання мліти на газ-плиті. 2,5 години минули, ось така гарна рулечка в нас уже вийшла, дуже гарно відстає від кості. І тепер, щоб додати їй золотистого кольору, мед, якщо у вас свіжий супер, якщо вже почав густішати, розтопіть його. І до столової ложки меду додаю 2 столові ложки соєвого соусу, перемішую. Попередню рульку потрібно просушити, шкірочку. І змащую все це з усіх сторін гарно нашим розчином. І на високу температуру, це може бути 200-250 градусів, буквально на декілька хвилин, там на 5 відправляю обсмажуватися до духовки, просто щоб додати золотистого кольору нашій шкіринці. Ось такий дуже простий та смачний рецепт рульки в мене вийшов, дуже-дуже класний, спробуйте, обов'язково не пошкодуєте. Дякую всім за перегляди та вподобайки, підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!